Цих величних католицьких район нині Великоробрівська територіальна громада, тобто сьогодні відкриття. Крім того, центри безпеки створені в Піщанській, Оболонській, Білицькій, Новосанжарській територіальних громадах і будуються ще в декілька громадах. Або певні громади проводять роботу саме зі створення таких центрів. На жаль, ми бачимо, що жоден з таких центрів безпеки поки що не створений в Лубенському районі. І чому важливо створення цих центрів безпеки? Тому що система цивільного захисту, вона напряму зав'язана з мережею цих центрів. Навіть системи місцевого оповіщення населення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій, вони, найбільш доцільно, щоб вони розміщувалися на базі цих центрів.